Ламікон обирай, скажи Грибку прощавай. Спонсор показу Фармат. Нами на зв'язку Петро Бурковський, виконавчий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. А звичайно, що от з тих тез, які прозвучали, так, з тих цитат, які були розповсюджені в медіа, в тому числі, набагато більше уваги, переважну більшість уваги, так, приділяють тому, щоб прирівняти корупцію до державної зради. І звичайно ж, ну, найпоширеніший коментар щодо цього, що це от знову намагання вирішити простими методами складну проблему. Здається, що саме українські громадяни хотіли почути таку відповідь, що от якщо хтось краде під час війни, то цю людину, якщо провина буде доведена, так, будуть визнавати державним зрадником. То що ж може не подобатися в такому рішенні, такій пропозиції президента? Не подобатись, маєте на увазі критикам такої ідеї? Так, так, звичайно, звичайно. Ну, найголовніший все-таки коментар – це те, що це популізм, і що просте рішення не вирішить складної проблеми корупції в Україні. Ну, дивіться, тут, мабуть, треба почати з того, що це ж не перший раз від президента чують подібну ідею. Давайте згадаємо, що в 2020 році, одночасно з місцевими виборами, проводилось так зване всенародне опитування, і там одним з пунктів якраз було про те, що запровадити міру покарання за корупцію пожиттєво ув'язнення. Тобто було зрозуміло, що така ідея, вона буде мати підтримку більшості громадян. Ми тоді теж проводили дослідження, писали про це, про те, що якщо понад 80% громадян вважають корупцію головною загрозою для держави, то, очевидно, та сама більшість і підтримує подібні жорсткі покарання. От. Але ж тоді у нас, взагалі проблема ж правоохоронної системи була в тому, не в жорсткості покарання, так, а в невідворотності покарання, коли, незважаючи на те, що має людина якісь зв'язки, чи належить до певної партії, чи до певного кола, от, попри що от, саме через корупційні свої злочини, правопорушення, їй не вдасться завдяки цим зв'язкам, завдяки великим коштам, грошам, завдяки підкупу, завдяки впливу на судову систему уникнути покарання. Ось і але неодноразово люди були свідками, суспільство було свідками того, як саме завдяки зв'язкам або грошам люди підозрювані уникали покарання, їм вдавалося чи виїхати навіть за кордон. І, очевидно, зараз це питання якраз постало теж у зв'язку з тим, що дуже багато, але є такі деякі показові речі, коли люди уникають покарання, уникають виконання своїх обов'язків саме завдяки зв'язкам у владі, завдяки своїм високим доходам. І це підриває довіру людей до держави, до справедливості. А зрештою, підрив довіри, він, як і правильно зазначив президент в своєму інтерв'ю, що це підриває і єдність, і цього це те саме, що хоче Росія. Тут я з вами погоджуюся. Ну, тут запитання в тому, що, до речі, щодо держзради, там вже не тільки довічне, там, здається, є мінімальне покарання, це 7 років, то якщо корупціонери знатимуть, що якщо їх спіймають, вони отримують мінімум 7 років, і там може бути і довічне. Чи це має їх зупинити? Чи може, давайте так, чи може така міра, так, от такий новий закон, якщо він буде прийнятий Верховною Радою, дійсно кардинально змінити ситуацію з корупцією в нашій країні? Ви знаєте, ні. І тут в мене така відповідь буде спиратися на досвід Італії. Справа в тому, що в Італії корупцію і зв'язки політичних партій з організованою злочинністю, з мафією, вдалося подолати не завдяки тому, що були високі покарання, а завдяки тому, що була реформована судова система, була реформована система прокуратури і правоохоронних органів. І це був непростий і тривалий процес. Це все почалося в другій половині 60-х.
а дало результат в другій половині 90-х, в другій половині 80-х, на початку 90-х років. Праця «Чисті руки». Тоді, коли корупціонери, які потрапили у розробку правоохоронців, зрозуміли, що вони не відкрутяться, не відкупляться, що натиснути на слідчих і на суддів не можна. От, і вони почали тоді здавати один одного. Тобто саме от неможливість вчинити тиск, тобто наявність точної інформації, що якщо вже ти потрапив під підозру і тобою зайнялися правоохоронні органи, що ніякі зв'язки, чи немає жодного шляху уникнути відповідальності, тоді починає ламатися кругова поруха. Бо корупція, то, що ми бачимо і навіть на прикладах і справах в Україні, вона тримається на круговій поруці і на усвідомленні того, що є такі канали, завдяки яким можна вплинути на суддю, на прокурора, на слідчого. Тобто можна це знайти, такого суддю, можна знайти такого слідчого чи прокурора, який зробить все, причому в рамках закону, щоб цієї відповідальності можна було уникнути. Тому ця кругова порука, поки вона працює, доти і буде існувати це зло, а боротися з цим засобами жорсткого покарання не вийде. Ви абсолютно логічно підмітили, що, звичайно, що боротьба з корупцією має в першу чергу включати реформу наших правоохоронних органів і судової системи. Тут в мене, знаєте, одразу виникло запитання. Ми пам'ятаємо, що є підозра очільнику Верховного суду Всеволоду Князєву, так? От його звинувачують у тому, що він отримав хабару 2,7 мільйонів доларів. І от, а якщо уявити, що провина пана Князєва буде доведена і вже запрацює оцей закон, про який говорить пан президент, чи можемо ми очікувати того, що Князєв може отримати довічне? От, чи можете ви собі таке уявити? Закон не має зворотних, тут відповідь дуже проста, закон не має зворотних дій в часі, тобто це буде застосовуватися до справ, які будуть порушені після того. Чинності. Звичайно, тут відповідь проста, тут всі кримінальні справи, які були до ухвалення цього закону, вони не будуть підпадати. Окей, я вас зрозумів. Є ще декілька тем, які обговорювалися, так, от під час цього інтерв'ю. Нагадаю, що все це відбувалося на каналі 1+1. Наталя Мосійчук, така придворна ведуча, ставила запитання. І от ми серед іншого була така, іронічний момент, певна іронія в тому була, що вона запитувала про награбоване олігархами майно, все це на каналі, який належить Ігорю Коломойському. І от президент відповів, що там, де можливо, Україна повертатиме те, що олігархи незаконно забрали під час перерозподілу капіталу. Там, де неможливо, це питання часу, наприклад, енергозалежність. Ми думаємо про те, щоб пройти зиму і щоб військові на фронті не переживали, чи у їхніх родин є світло, тепло і вода. Ми пам'ятаємо про закон про деолігархізацію, ми пам'ятаємо про реєстр олігархів. Як ви гадаєте, чи зараз можна стверджувати, що боротьба з олігархами є успішною в Україні? Тут можна стверджувати, що війна, вона зруйнувала традиційні шляхи збагачення і видобування із держави ренти традиційно, але створила нові. І це видно по великих корупційних скандалах. Видно, наприклад, стоїть питання, хто ж стоїть і хто отримав ті 800 мільйонів доларів, які було надано за зброю. Переказано, щоб Україна отримала зброю, боєприпаси в лютому-березні, і боєприпаси не були поставлені, а гроші назад в країну не повернулися. Здається, Міноборони зараз судиться з цими спецекспортерами. Так, питання ж не в спецімпортерами, вибачте, спецімпортерами. Да. Так. Державними компаніями, які визнані, можуть експортувати там зброю або імпортувати її, так, це одне і те саме. А далі розслідування міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів, а це декілька країн, показало, що через Румунію і Угорщину в перші місяці війни
було контрабандою вивезено збіжжя на близько 490 мільйонів доларів. То це величезні статки. І це тільки те, що вдалося, ну, тобто це те, що вдалося накопати журналістам. Не знаю, чи можна сказати, що це верхівка айсберга, чи це весь айсберг, але суми дуже великі. От. І питання в тому, що війна стала такою димовою завісою для формування нових схем і для формування нових великих статків. І, на жаль, треба визнати, що сформувати ці статки без доступу до органів державної влади, без наявності впливових друзів в коридорах влади і, скажімо, прямо в кабінеті міністрів, в офісі президента, напевно, неможливо. І тоді виникає питання до всіх, хто керує. Так, як сказав президент в інтерв'ю, що в перші місяці стояло питання виживання. Так, але ці всі приклади говорять, що поряд з тим, як хтось виживав і боровся за життя, хтось мародерив і грабував країну. І зробити це без відома високопосадовців, ну важко в це повірити, що це було зроблено без відома високопосадовців. От. Тому тут залишаються дуже важкі і тяжкі питання в першу чергу до Офісу Президента і до Кабінету Міністрів України. Ну, також ми дійсно почули такий коментар в нашому ефірі, що от, скажімо, якщо повертатися так до цієї ініціативи президента Зеленського, щоб прирівняти корупцію під час воєнного стану до держзради, що таким чином, ну, звичайно, представники Офісу Президента хочуть відмежуватися від цього, що дивіться, от є якісь корупціонери, ми з ними зараз будемо отак жорстко боротися, і ми до цього не маємо ніякого стосунку. Чи ви погоджуєтеся з тим, що, можливо, частиною стратегії у такому рішенні є саме намагання поставити певну дистанцію між корупцією і тими, хто приймає рішення? Ви знаєте, можна виставляти будь-які дистанції, малювати дуже гарні графіки, інфографіки, слайди показувати, але люди в це не повірять. Люди це нове опитування показують, що зараз практично корупція, ну, наші дослідження показують, що корупція у вищих органах державної влади сприймається так само загрозливо, як і загроза нового російського наступу. От, і питання тут не в тому, щоб яку міру покарання придумати чи встановити нову, а все-таки дати відповіді на питання, які поставлено давно. І ще раз кажу, про сотні мільйонів доларів втрачених на озброєння, про величезну контрабанду, про спроби. Наприклад, хіба це нормально, коли медики-волонтери кажуть, що насправді от ці неякісні китайські турнікети, вони були закуплені за державний кошт, а потім ввезені на територію України як гуманітарна допомога, щоб заховати кінці у воду. Ну, це ж питання життя і смерті бійців. Досі ніхто з командування медичних сил до цього не притягнутий. А це ж питання життя і смерті тисячі бійців, це питання стійкості фронту. Ну, треба на ці питання давати відповідь, притягати відповідальних, притягати винних, бо відповідальних до відповіді за ці всі порушення, питати, чим ці люди думають, чому вони оцінюють своє життя і свої статки вище за незалежність, за суверенітет держави, вище за тисячі життів їхніх співгромадян, які на полі бою вбивають і вмирають заради них. Як це можна пояснити? Чим люди взагалі керуються? Чим ці люди в своєму житті керуються? Хто це має розслідувати? От зараз, звичайно, після цих слів президента про прирівняння
корупції під час воєнного стану до держзради, звичайно ж, з'явилося припущення, що цим буде займатися не Національне антикорупційне бюро, тобто не НАБУ, а СБУ, тому що Служба безпеки України займається держзрадою. Звідти ж зробили висновок, що СБУ більш керований орган, в тому сенсі, що на нього впливає Офіс президента і президент особисто. І з цього зробили висновок, що навпаки, крім замість того, щоб отримати таку більш ефективну боротьбу з корупцією, ми ще більше гальмуємо цей процес. Чи ви передбачаєте, що дійсно можуть перейти такі повноваження до Служби безпеки України? Ну, поки що це припущення, так, я бачив такі публікації в пресі. Але давайте згадаємо, з чого все починалося в 2014 році, що були настільки ослаблені і здискредитовані старі правоохоронні органи, що було прийнято рішення, і воно не ідеальне, але в ньому є дуже сильне раціональне зерно, що треба наново створити незалежні антиспеціалізовані антикорупційні органи, тобто і оперативників, і слідчих, це НАБУ, і прокурорів, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, зрештою, і спеціалізований антикорупційний суд. Відібрати туди людей більш-менш доброчесних і дати їм можливість працювати незалежно від політичного тиску. І ми побачили, тобто, що такий підхід, він не дає 100% результат, але він дає набагато кращий результат, ніж було до цього. А якщо зараз знову все пропонується повернути назад, знову переобтяжити СБУ, а Служба безпеки у нас і так переобтяжена боротьбою з диверсантами, з російськими агентами, тобто контррозвідка, захист державності, боротьба з колаборантами, вплив на ситуацію всередині самої Росії. То навантажувати їх іще і корупційними справами, це було б і здискредитувати антикорупційні органи, і знесилити, знекровити саму Службу безпеки. Тобто можна сказати, що людина, яка це запропонувала, навіть якщо вона доктор чи кандидат юридичних наук і займає високу посаду в Офісі президента, вона це чинить всупереч національним інтересам України. Ну так, от у нас в ефірі був Віктор Ягун, він є генерал-майором запасу СБУ, колишнім заступником очільника СБУ, і він каже, що навпаки ж, скільки років боролися з тим, щоб СБУ не займалися невластивими для них завданнями, тобто займалися контррозвідкою, а не займалися от саме корупційними справами, ну в сенсі, що було таке управління К, і, мабуть, головна її функція була кошмарити бізнесменів за різними мотивами, ми в тому числі використовували це управління для тиску на тих бізнесменів, на ті бізнеси, які могли не подобатися так чи інакше представникам тодішніх адміністрацій президента. Дивіться, є ще одна така тема, яку хочу з вами обговорити. Також вона стосується цього інтерв'ю Володимира Зеленського. Він, здається, як і, звичайно, інші наші топ-посадовці, почав більше говорити про те, що війна може бути довгою, буде довгою, що 2-3 тижні так вони не спрацюють. І от серед іншого нього запитали про наших партнерів, як вони реагують, чи там повільне, чи неповільне просування Збройних сил України. І отут я хочу привести цитату. Президент сказав, що Україні треба подорослішати і зрозуміти, що в той чи інший момент ми можемо опинитися самі, бо той чи інший партнер може відколотися через внутрішні процеси або навіть через вибори у своїй країні. Але, зазначив президент, є потужна кількість країн, які будуть з нами до кінця. Як ви гадаєте, а про які країни говорить Володимир Зеленський? Чи це йдеться про США, де, звичайно, результатом виборів серед іншого може стати перемога Дональда Трампа? Ну, я думаю, в першу чергу саме мова йде про США. Так, тобто зараз по опитуваннях ми бачимо, це правда, ще скажемо нашим слухачам, що нагадаємо, що вибори президента Сполучених Штатів відбуватимуться аж у листопаді наступного року. Так, тобто день голосування. Спочатку йдуть праймеріс і так далі, але це ще більше року до того часу. А зараз поки що ситуація така, що нещодавні опитування Reuters Ipsos показало, що серед усіх і республіканців, і незалежних, і демократів, серед усіх цих виборців, Трамп має 38% підтримки, Байден має 32%.
Тобто розрив невеликий, він поки що на користь Трампа, найбільша боротьба попереду. Але отака от картина, тенденція є. Тому так, президент дуже свідомо і тверезо оцінює можливості і ризики для країни. Так, в першу чергу, це Сполучені Штати. Ну і не будемо забувати, що можуть бути, що парламентські, да, згадаємо, що парламентські країни, а це більшість країн Європейського Союзу, парламентські республіки, вони є більш вразливими до виборів. Тобто от вибори от відбудуться у Голландії, так, в Нідерландах. Іде наш даний партнер Марк Рютте, будуть нові вибори. Щоправда, є гарна новина для нас, що буде Франц Тіммерманс очолювати коаліцію, яка може перемогти. Це колишній єврокомісар, і це людина, яка була міністром закордонних справ Нідерландів, коли збили Боїнг. То він дуже, дуже жорстко і рішуче ставиться до Росії. Ну, є вибори, ще будуть у Словаччині, і там теж, а там от можуть прийти до влади сили, які будуть схилятися якраз в проросійський бік. На кшталт, от можуть проводити політику, яку зараз проводить Орбан. Тобто, що от треба домовлятися з Росією. Тобто є низка країн, да, де вибори нічого для нас не змінять. Наприклад, в Британії теж вибори наступні нічого не змінять. В плані підтримки України є країни, де це може статися. Тому так, абсолютно точно, що ціла низка держав може вийти з коаліції або знизити, припинити чи знизити підтримку Україні. Тому, звісно, якщо ми це розуміємо, треба до цього готуватися і зважати на ці ризики. Якщо буде, якщо ми бачимо, що може бути менше збройна підтримка, треба розбудовувати свій оборонно-промисловий комплекс. Абсолютно. Тобто єдиний варіант – це ставати більш автономними. І тут, звичайно, питання про те, що ми робимо для цього зараз. Маємо також розуміти, що ця інформація є таємною, так? Ну, ніхто не буде повідомляти, де і що ми виробляємо. Але, звичайно, треба про це пам'ятати. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.